П'ятеро підлітків заживо згоріли у виправному центрі для неповнолітніх у Перу. Ще близько трьох десятків отримали сильні опіки. Трагедія сталася в місті Трухільо. Займання почалося під час заворушень, які влаштували ув'язнені. Вони підпалили матраци. Полум'я швидко поширилося на всю будівлю. Щоб рятувати людей, пожежникам довелося розбивати стіни споруди. Наразі поліція розслідує інцидент. 19-річний Ніколас Круз, який вчинив стрілянину в школі американського штату Флорида, визнав свою провину. Йому оголосили підозру в умисному вбивстві 17 людей. Його адвокат каже, хлопець має психічні розлади. Ввечері зі свічками в руках на вулиці Флориди вийшло тисячі людей вшанувати пам'ять загиблих в нападі. Сенат розпочав засідання хвилиною мовчання. Стрілянина сталася в середу в одній зі шкіл міста Паркленд. Загинуло 17 людей, ще півсотні поранені.